Мої вітання на годиннику 17-та. Саме час для новин на Суспільному Одеса, які вам розповідатимуть кореспонденти нашої програми та я, ведуча Ольга Міщук. Росія передала Україні кораблі, захоплені у листопаді минулого року Федеральною службою безпеки поблизу Керченської протоки. Буксир Яникапу, Катеринікополь та Бердянськ прямують додому. Інформацію про це кореспондентам Суспільного підтвердив Олег Чалик, начальник прес-центру Військово-морських сил України в Одеській області. Сьогодні, 18 листопада, було успішно розпочато процес щодо передачі наших катерів. Все відбувається відповідно плану. Наразі катери відправлено до материкової частини України. Також інформацію про передачу кораблів опублікувало Російське міністерство закордонних справ. Здійснювали її у нейтральних водах. Напередодні в Керчі побували представники слідчого управління Федеральної служби безпеки. Про це кореспондентам Суспільного повідомив адвокат звільнених українських моряків Микола Полозов. Припускає, слідчі приїздили, щоб оформити процесуальні документи. Це можуть бути, наприклад, встановлення об ісключенні числа вещественних доказательств цих кораблів. В кінці тижня зможу тільки цю інформацію перевірити. Нагадаємо, українські кораблі «Бердянськ», «Нікополь» та «Яникапу» разом з моряками, що були на борту, захопили 25 листопада минулого року. Як усе було, дивіться далі. Листопада 2018-й росіяни атакують два малі броньовані катери «Бердянськ» та «Нікополь» та рейдовий буксир «Яникапу». Кораблі саме переходять з Одеси до Маріуполя. На борту суден 24 моряки, ще один 25-й член екіпажу – собака Джесі. Вже після звільнення моряк Денис Гриценко розкаже, перехід був не вперше і про нього Росію попереджали. Але замість того, щоб пропустити кораблі, противник відкриває вогонь на ураження. Трьох українських моряків поранено. 26 листопада прес-секретар президента Росії Дмитро Пісков заявляє, проти українців відкрили кримінальну справу за незаконний перетин кордону. Три кораблі нібито зайшли в територіальні води Російської Федерації і не відповідали на запити російських прикордонників. У той же день генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг закликає Росію звільнити моряків та повернути судна. А в українських містах біля будівель російських консульств відбуваються акції протесту. А вже 27-28 листопада підконтрольний окупантам суд Сімферополя вибирає для українських моряків запобіжний захід – 2 місяці під вартою. 30 листопада бранців доправляють до Москви. 21-го в ізолятор Лефортова, 3-х в лікарню Матроської тишини. Усі українці заявляють слідству, що є військовополоненими. Наступний суд відбувається вже в російській столиці 15 січня. Засідання в закритому режимі. Втім, на нього все одно приїздять рідні незаконно утримуваних. Зустрічають хлопців оплесками. Усі 24 відмовляються свідчити у суді, називають лише імена та військові звання. На судилище моряків заводять четвірками і продовжують арешт ще на 2 місяці до квітня. Згодом навесні ще раз до липня, потім і до жовтня. І це попри рішення, яке в травні виніс трибунал ООН з морського права – негайно звільнити військовополонених та повернути Україні кораблі. Та навіть у полоні хлопці і зверталися до рідних. І до всіх, хто підтримує їх вдома в Україні. Все буде в Україні. А моряк Віктор Безпальченко навіть одружився зі своєю дівчиною просто у слідчому ізоляторі. У Росії весь цей час продовжують твердити, українці порушили кордон. 7 вересня на московському литовищі літак із, зокрема, 24 українськими моряками на борту здійнявся в небо в рамках обміну 35 на 35. Коли перетнули повітряний кордон та опинилися вдома, було таке. По тому вже на землі обійми та сльози. Лікарня та медичне обстеження. Утім, всі 24 сказали, готові служити й надалі. В Росії кримінальне провадження проти моряків не закрили. Олена Близнякова, новини на Суспільному. Зазначимо, що речниця Міністерства закордонних справ України Катерина Зеленко розповіла громадському, що Росія порушила міжнародне морське право і повинна заплатити компенсацію попри повернення українських кораблів. 21-22 листопада в Гаазі відбудуться перші процесуальні слухання щодо порушення імунітетів трьох українських суден. Зеленко нагадала, що згідно з рішенням Міжнародного суду, Москва мала одразу повернути захоплені судна, натомість зробила це за півроку. В
Одеському апеляційному суді наразі триває засідання по справі співвласника готелю «Токіо Стар» Вадима Чорного. Чоловіка підозрюють у порушенні встановлених законодавством вимог протипожежної безпеки, що спричинила загибель людей. 15 жовтня суд продовжив термін тримання Чорного під вартою на 60 діб. Сторона захисту оскаржує це рішення, яке прийняли судді Київського районного суду. Адвокат підозрюваного Артем Поліщук подав клопотання про можливість знаходження Вадима Чорного поряд із захисниками під час судового засідання. Суд клопотання задовольнив. Також сторона захисту долучила до матеріалів справи декілька документів. Зокрема, письмові гарантії екс-голови Одеської обласної ради Михайла Шмушковича та 15 журналістів щодо добропорядної поведінки Вадима Чорного. А також диск з фрагментами відео з російських телепередач за участю Чорного, де він виступав на захист України. Диспозиція, Ваша честь, це причинно-слідственна зв'язка між нарушенням і виникненням пожежі. Зв'язка між нарушенням і возникновенням пожара, не розпространенням, не жертвами, возникновенням пожара. Ця зв'язка, Ваша честь, доказується тільки постфактом і тільки експертизою. Наші кореспонденти присутні на засіданні. Подробиці дивіться у наступних випусках новин. Нагадаємо, 17 серпня близько 1 години 30 хвилин ночі в готелі «Токіо Стар», що на водопровідній 1, сталася пожежа. Горіло 10 номерів на площі 200 квадратних метрів. Наслідок пожежі загинуло 9 людей, 10 отримали травми та були доставлені до медичних закладів. Правоохоронці відкрили кримінальне провадження за статтею 270 Кримінального кодексу – порушення правил пожежної безпеки, що призвело до загибелі людей. В Одесі на вулиці Старопротофранківська сталося ДТП за участю позашляховика та трамваю, наслідок чого пошкодження отримали ще 3 автомобілі. Камера відеорегістратору зафіксувала, як водійка автомобіля виїжджала з парковки поруч із трамвайною колією. В цей час нею рухався трамвай, водій якого не встиг вчасно зупинитися. В результаті сталося зіткнення. На місце ДТП прибули патрульні, травмовані відсутні. Я выезжала по чуть-чуть, то есть 10 сантиметров остановилась, 10 сантиметров остановилась, ну, потому что ждала помеху. Там летит мне в лоб трамвай, я ему со всей сигналю, со всей дури, он все равно летит в меня. Трамвай в меня влетает, таранит меня, протягивает 7 метров, я цепляю с собой еще 3 машины, ну и вот. Яка причина приводиться, буде встановлювати інспектор, який складав матеріали дорожньо-транспортної пригоди. Матеріали будуть направлені в суд, який розгляне та прийме заходи до водія-порушника. Наразі наші кореспонденти намагаються отримати коментарі представників міськелектротрансу щодо ситуації. Вісім класів одеських шкіл закрили на карантин через гострі респіраторні захворювання у дітей. Про це розповіла директорка Департаменту освіти і науки Одеської міської ради Олена Буйневич. За її словами, якщо у дитини є прояви будь-якої вірусної хвороби, то такого учня батьки мають залишити вдома. Більш ніж 30% учнів цих класів хворіють на гострі респіраторні захворювання, серед яких є випадки не тільки простудних захворювань, а й вірусу Коксакі. Тому, звичайно, оскільки це досить хвороба, яка лякає наших батьків, звертаємо увагу в першу чергу на необхідність дотримання вимог соціальної відповідальності, на необхідність того, що якщо дитина має будь-які прояви острих респіраторних захворювань, навіть якщо мамі здається, що тут немає нічого страшного, що це якісь залишкові явища, просимо не відпускати дітей з такими ознаками до навчальних закладів. В Одеській науковій бібліотеці, що на вулиці Пастера, 13, пройшла інтерактивна гра в рамках діяльності освітнього центру Верховної Ради України. Учні Приморського ліцею змогли відчути себе в ролі депутата та більш детально дізнатися про структуру та функції Верховної Ради України. Ми виїжджаємо в регіони, наближуємо Верховну Раду до народу, де проводимо для школярів з регіонів вже на місцях такі уроки.
Сьогодні будуть сьогодні, завтра, післязавтра будуть проходити такі інтерактивні уроки, куди будуть приїжджати діти як з самої Одеси, так і з різних регіонів. І ми будемо їм розповідати доступно про парламент, грати з ними в інтерактивну гру, де вони зможуть відчути себе парламентарями, відчути на собі весь законотворчий процес, проголосувати за законопроект і цим відчути, в чому, власне, полягає робота народного депутата. Ідея гри дуже цікава. Мені подобається те, що у нас є команда. И команда работает, мы обсуждаем наши действия, советуемся. Последствия этого мы комментировать все, это развивает наши навыки общения и совместной работы. Я считаю, что это может быть очень полезным навыком для будущей социализации. Наразі сюжет на цю тему готується до ефіру. Дивіться його у наступних випусках новин. На завтра в Одесі та області оголосили штормове попередження через туман. Про це нашим кореспондентам розповіла працівниця гідрометцентру Чорного та Азовського морів Олена Тарнавська. За її словами, через негоду видимість на дорогах вранці 19 листопада сягатиме 200-500 метрів. Нашим відділом було випущено штормове предупреждення. Следующим, що ночі і утром 19 ноября по городу Одеси і Одеської області ожидается туман, видимость 200-500. На завтра ожидаем облачную погоду с прояснениями, без существенных осадков. Юго-восточный ветер 7-12 метров в секунду и температура ночью в Одессе ожидается 7-9 тепла, а днем 10-12. Наразі це всі новини. Більше дивіться у наступному випуску о 19-й. Підписуйтесь на наші сторінки на Facebook, Instagram, на YouTube та стежте за нами за допомогою нашого сайту. Посилання на них ви зараз бачите на своїх екранах. В студії для вас працювала ведуча Ольга Міщук. До зустрічі!